Вітаю в прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. В Одесі рятувальники продовжують розбирати завали на вулиці Торговій 20, де вчора стався обвал стіни житлового будинку. Це передає кореспондентка Суспільного з місця подій. Всього, за інформацією ДСНС України в Одеській області, до робіт залучили 106 чоловік особового складу та 23 одиниці техніки. Також на місці працюють дві кінологічні групи. Як зазначив директор департаменту міського господарства Одеської міськради Дмитро Жеман, зі зруйнованого будинку відселили 35 мешканців. Людей розмістили у готелях «Вінтаж» та «Одеський дворик». За словами Дмитра Жемана, у будинку була зареєстрована 41 людина, а фактично там мешкало 44 пожильці. Ті, хто не поселився у готелі, розмістилися у друзів та родичів. Повністю всі розходи по гостинице взяла на себе компанія застройщика. Со всеми є зв'язь, со всеми ми підтримуємо зв'язь. І ці люди будуть знаходитися в готелях до тих пор, поки ми не отримаємо результат експертизи. Нагадаємо, учора на вулиці Торговій 20 в Одесі стався обвал будинку. Зруйнувалася стіна від горища до першого поверху. На ділянці, поруч з якого валилася стіна, стояла будівельна техніка. Компанія Next Gen Development реконструює там нежитлові приміщення із підземним паркінгом. Поліція кваліфікувала події як порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Про це заявив очільник головного управління Нацполіції в Одеській області Олег Бех. Він також додав, травмованих та загиблих внаслідок обвалу немає. Ми сиділи вдома, як звичайно, все це затряслось. Б'ють сваї. Да, ну, у нас це вже, знаєте, це звично з осені, вот це все дрожить, тому такого щось особенного какого-то не было. Потом уже услышали, что обвалился дом. Вечно собрания были. Ну и что? Все говорили, все будет хорошо. Не переживайте, все будет хорошо. Попередньо, як повідомили експерти, був невеличкий крен у саме цього будинку. І в результаті руху ґрунту, можливо, і сталося падіння стіни в цьому будинку. Ми намагалися знайти контакти фірми-забудовника. На відкритих джерелах інформації немає. Тому ми продовжуємо шукати їхні номери. Подробиці дивіться у наступному випуску. За добу в Одеській області від коронавірусу одужало 17 людей. Загалом у регіоні 79 мешканців, які були інфіковані на COVID-19, перебороли хворобу. Станом на 12-ту годину в Одеській області зафіксували 784 випадки коронавірусної інфекції. З них 13 людей померли від ускладнень від коронавірусу. Про це повідомив голова Одеської облдержадміністрації Максим Куций. За інформацією прес-секретарки Одеської міськради Наталі Мальцевої, в Одесі 171 людина з лабораторно підтвердженим діагнозом COVID-19. З них 43 медичних працівника та 5 дітей. 32 людини у місті одужали від коронавірусу, 6 мешканців померли. У міській інфекційній лікарні з діагнозом пневмонія перебувають 93 пацієнта. Станом на 10-ту годину в Україні зафіксували 18 876 випадків коронавірусної хвороби. З них 548 – летальні. Одужало 5 632 пацієнта. Цю інформацію розмістили на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. Аби не захворіти на коронавірус, у Міністерстві охорони здоров'я радять не спілкуватися з тими, в кого підвищена температура, та триматися подалі від тих, хто кашляє. Також, щоб оберегтися від хвороби, треба частіше мити руки. Не слід вживати сире м'ясо, рекомендують надягати маски. У МОЗ попереджають найбільш вразливі до коронавірусу люди зі зніженим імунітетом. Також у зоні ризику – люди старшого віку, медичні працівники та всі, хто має хронічні хвороби. Усі незаконні споруди на пляжах Одеси демонтують. Таку заяву зробив перший заступник директора департаменту комунальної власності Одеської міськради Олександр Ахмеров. Каже, елементи благоустрою пляжів, які відносяться до капітальних споруд та не мають усіх необхідних документів, демонтуватимуть. Сьогодні абсолютно ісключені ленточні фундаменти, сьогодні абсолютно ісключені які-либо види інші строительных работ, которые производятся на пляже. То есть сегодня речь идет исключительно об элементах благоустройства. Кстати, настил на самом деле есть тоже элементом благоустройства. Согласно правилам эксплуатации пляжа, настил должен быть не ближе, чем 20 метров к урезу воды и
не носить характер капитального. І наразі це всі новини. Побачимось у наступному випуску о 17-й. Підписуйтесь на наші сторінки у Facebook, в Instagram та канал на YouTube. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. Далі у нашому ефірі дивіться марафон на карантині.